Мирні ініціативи на глобальному жіночому форумі. У Парижі зібралися більше 2000 жінок з різних країн світу. Україну представляла Наталя Королівська, ініціатор Київ Глобал Саміт та національної платформи «Жінки за мир». Дискутували про найактуальніші питання сучасності від кібервійн до кризи біженців, від соціальних викликів до збройних конфліктів. Для країн, що розвиваються, дуже важливо встановити розуміння тих лімітів і бар'єрів, з якими стикаються жінки, визнати їх існування. І мова не лише про культурні чи соціальні перешкоди, але також є інфраструктурні, недостатній доступ до ринків та фінансів. Без міжнародної підтримки, без міжнародного содействия сьогодні нам складно і захистити людей, і саме головне – повернути країну к мирному процесу. И поэтому для меня важно здесь донести нашу позицию, что задача номер один сегодня, объединяя усилия женщин Украины при поддержке женщин всего мира, сделать все, что от нас зависит, и проявить все возможности влияния, принуждения к миру тех, кто сегодня способен брать на себя ответственность и принимать такие решения.